президент не переміг, коли йшов проти власного народу. У зв'язку з тим, що вони почали катувати, убивати людей, люди піднялися і сказали своє слово. Але ми ще повинні з вами далі продовжувати нашу боротьбу. До того часу, як цей президент не піде у відставку, і ми повинні міняти не тільки президента, уряду і Верховну Раду, але ми повинні міняти всю систему влади в Україні. Тоді ми будемо впевнені, що влада перейшла в руках народу. Це ми робимо кожен день з вами. Це сьогодні можна сказати, що ви бачите, у зв'язку з тим, що зі сторони влади були спроби провокувати ситуацію, захопити приміщення обласної державної адміністрації, яке зараз знаходяться люди, які зайшли сюди депутати. Значить, ми показали, що за дуже короткий час тут можна зібрати стільки людей, скільки треба буде.